Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Тема, яку ми вже заявили, це колекторський терор. Так, ми показали вам сюжет, ми всі разом подивилися сюжет про вчительку, якій довелося дійсно протистояти погрозам, пресингу, і не тільки їй, а, можна сказати, цілій школі на Київщині. Ну, а зараз запитаємо, яка управа є на таких колекторів, і чи взагалі працює новий закон про захист боржників від недобросовісних колекторів, який Верховна Рада ухвалила у березні, і за 3 місяці після того він вже вступив у в силу. Давайте розбиратися із нашими експертами, з нашими спікерами. З нами на прямому зв'язку народна депутатка, ініціаторка та авторка закону про колекторів Ольга Василевська-Смаглюк, начальник головного управління Нацполіції в Київській області Андрій Нєбитов та начальниця управління захисту прав споживачів фінансових послуг Нацбанку України Ольга Лобайчук. Вітаю вас всіх, панове. Давайте, мабуть, пане Андрію, спочатку з вами поговоримо, чи вже вдалося затримати цих колекторів, які погрожували вчительці, і що їм інкримінують? Значить, дивіться, до Міністерства внутрішніх справ звернулися вчителі і керівництво школи на Броварщині про те, що на них дуже серйозно тиснуть колектори, погрожують, і що за межами людського розуміння був створений порноконтент з використанням особистих даних вчительки і розміщений у батьківському чаті. Тобто ця інформація стала загальнодоступною до всіх. Звичайно, це вже порушення кримінального законодавства. Слідчі порушили кримінальне провадження за примушування до виконання цивільно-правових угод. Окрім цього, порушено було кримінальне провадження за створення і розповсюдження порнографічної продукції. За результатами проведення оперативно-розшукових заходів ми встановили, що даний кол-центр знаходиться в місті Дніпрі, конкретно офісне приміщення, і в подальшому звернулися до суду, отримали ухвалу на проведення обшуку. Щоб встановити конкретну особу, яка виготовила порнографічну продукцію, а також які здійснювали безпосередньо дзвінки з погрозами, підкреслюю, і колегам, і керівництвам, і рідним, і близьким, от для цього був проведений обшук, вилучено все комп'ютерне обладнання, гаджети, і вони будуть направлені на відповідну комп'ютерну технічну експертизу. За результатами розслідування вже ми визначимо конкретних осіб, які отримують підозру за такий тиск і порушення кримінального законодавства. Дякую вам, пане Андрію. Пані Ольго, Ольга Лобайчук, представниця Нацбанку. Скажіть, пані Ольго, будь ласка, чи були саме на цих колекторів вже скарги, окрім скарги з цієї школи? Насправді було досить мало. Вони були з десь початку цього місяця, напевно. Точніше, минулого, прошу вибачення. Відповідно, десь місяць ми отримуємо скарги на саме ту Еладу. В процесі нагляду ми побачили, що даного колектора, не зареєстрованого, залучила до в рамках регулювання прострочної заборгованості фінансова компанія, яка в нас є в реєстрі. Вона залучила не тільки цю компанію, а ще дві інші, які також не є зареєстрованими. Відповідно, то Валурія, це кредитор, який залучив цих компаній, буде нести відповідальність по закону. Зараз відбуваються наглядові дії по доведенню цих трьох фактів, і по цим трьох фактам будуть застосовані заходи впливу, передбачені новим законом. Щодо ТОВ «Елади», вони дійсно прийшли з документами до нас в реєстр 1,5 місяці тому, проте на минулому тижні їм було відмовлено в реєстрації як колекторська компанія, в тому числі розуміючи ті методи, які ця юридична особа вже почала використовувати як власне пряме порушення нових вимог закону. Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви от який, в принципі, алгоритм дії Нацбанку, так, коли до вас поступають повідомлення про те, що колектори недобросовісно виконують свою роботу, от як ця ситуація, так? І чи взагалі реагуєте ви, скажімо, на анонімні дзвінки, тому що це ж може бути теж не досить правдива історія? Насправді так, на анонімні ми не реагуємо. В принципі, анонімні звернення по закону ми не повинні розглядати, тому що незрозуміло хто, незрозуміло, що пише. Це досить складно встановити, наскільки це є правдою. Коли до нас приходить звернення, ми просимо громадян надавати нам докази того, що дзвонять, пишуть, робити скрини повідомлень, скрини всього того, що їм надходить, що вони вважають ненормальним. Насправді, дякуючи новому закону, з липня місяця ми спостерігаємо, що буквально там до десятка фінансових компаній далі продовжують чиняти
некоректні дії, які не відповідають новим вимогам закону. І люди нам про це пишуть, власне, підтверджують це цими всіма фактами, ми їх перевіряємо і вже застосовуємо заходи впливу. Поки застосували тільки один штраф, але я думаю, що з наступного тижня ви побачите вже набагато більше доведених фактів, тому що процес нагляду вимагає певного часу. А закон набрав повної чинності з 14 липня цього року. От якраз таки я хочу запитати пані Ольги Василевської-Смаглюк. Пані Олю, ви одна з співавторок цього закону, так, який от 14 липня, так, виходить в повному обсязі, вже вступив у дію, так? Як ви можете вже оцінити його роботу? Все працює, як ви хотіли, чи ще треба працювати? Я вам можу сказати, що ми вивчали і міжнародний, і європейський досвід, і можу вам сказати, що ми порівняні з європейським законодавством є передовиками, тому що ми одна з 17 країн Європейського Союзу, в якій є законодавство про стягнення колекторської заборгованості. Можу вам сказати, що в інших країнах не всюди є законодавство. Наприклад, в Данії потрібно звертатися одразу до суду для того, щоб стягнути заборгованість. А це коштує великих грошей і, власне, не є виправдання. В Європейському Союзі теж 47% опитаних людей казали про те, що їм погрожували під час стягнення заборгованості, що теж є дуже великою цифрою. Насправді, в Україні з'явився закон, який не повністю, але хоча б входить в законодавство і врегулювання питання колекторів. Це дуже важливо для тих колекторських компаній, які хочуть працювати в білу. А іншими, як ми бачили з попереднього сюжету, як в грабарах, має займатися насправді поліція, тому що все, що вони роблять, по-перше, протизаконно, по-друге, ці компанії не є в реєстрі, тобто вони взагалі позбавлені стягувати заборгованість, позбавлені права. Тому ми змушені були потурбувати національну поліцію. Насправді скарг дуже багато, і їх стало процентів на 30 менше, ніж було до того, як ми ухвалили відповідне законодавство. Це ми вдячні Національному банку, що вони стали регулятором, але розуміємо, що для того, щоб довести, що колекторська компанія або колектор діють поза законом або не відповідають нашому закону, потрібно підкласти відповідні аудіозаписи, скріншоти для того, щоб пані Ольга змогла винести на правління Національного банку повну доказову базу про те, що цей колектор порушив законодавство. Справді, є вже перші штрафи, я сподіваюся, що будуть і перші позбавлені ліцензій компанії, тому що і ті, що я сьогодні пробіглася по реєстру, також фігурують в наших скаргах. І тут ми, власне, змушені будемо наголошувати на тому, щоб Національний банк ще більше уперто слідкував за тим, щоб порушень не було. Є питання по автододзвону. Ми упевнили, що півгодини автододзвін, який ми дозволили в межах нашого закону, є невиправданим. Я думаю, що ми вже з пані Ольгою це обговорили на нашому засіданні нашого комітету, що ми автододзвін, можливо, взагалі скасуємо, тому що компанії зловживають цим правом. Так, це правда, так? Пані Олю, нам дуже приємно, що ви підключилися прямо під час засідання Верховної Ради. Вас не дуже добре чутно, але ми все розуміємо. Дякуємо вам, надзвичайно. Залишайтеся з нами. Я от хотів би запитати ще у пана Андрія. Скажіть, будь ласка, от відколи вже почав працювати цей закон про колекторів, так? Це вже майже півроку. Наскільки змінилася кількість звернень? Пані Ольга Василевська-Смаглюк каже на 30%, так? Чи це відповідає дійсності? Дивіться, до поліції майже не змінилося, бо фактично надзорним органом визнано Національний банк України. Тому спершу люди звертаєтесь туди, коли є якісь порушення діючого закону, який став діяти з 14 липня. Але я хочу зазначити до всіх людей і звернутися, якщо є вже перетин межі і якщо є порушення адміністративного або кримінального законодавства, звертатися до Національної поліції. Ми будемо обов'язково вживати заходів для притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
Дякую вам. Тобто, виходить, в будь-якому разі, якщо людина потерпає від натиску від колекторів, від погроз, від терору, як, наприклад, наша героїня, то в першу чергу треба звертатися саме до поліції, а вже поліція потім контактує з Нацбанком і так далі, так? Да, у нас є всі повноваження контактувати, але ніхто не забороняє звертатися одночасно і до Національного банку, і з заявою до поліції про вчинення конкретних кримінальних правопорушень відносно певної особи. Дякую вам надзвичайно, дякую всім нашим героям, нашим експертам, які долучилися до цієї розмови. Я сподіваюся, розклали по поличках все, як має відбуватися. З нами на прямому зв'язку була народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк, начальник головного управління Нацполіції в Київській області Андрій Нєботов та начальниця управління захисту прав споживачів фінансових послуг Нацбанку України Ольга Лобайчук. Дякуємо вам.